Доброго дня, можна записатися на шиномонтаж? Через місяць приїдеш. Та, будь ласка, мені тільки 2 колеса. В суботу. Скільки це буде коштувати? За 2 двушка і літра пива. Добре, я буду. Зроби мені 2 колеса. Добре, під'їжджайте. Ціна. 400 гривень. Даю сотку. Он то коштує 400. Даю сотку. І колеса багажник закинеш. На команду.